Початок березня в Україні ознаменувався не лише різким збільшенням коронавірусної статистики, але й протестами на підтримку української мови та справедливого правосуддя. Отож, про все найважливіше – далі у сюжеті. Акція на підтримку Сергія Стерненка стала наймасовішою за останній час. До Офісу президента вийшли десятки тисяч людей. Активісти об'єдналися під єдиним гаслом – справедливість усім. Учасники закликали політв'язням волю, а причетних до репресій – у відставку. Акції на підтримку Стерненка пройшли у різних містах України і за кордоном. Люди вимагали справедливого правосуддя в Одесі, Харкові, Запоріжжі, Кривому Розі, Чернігові, а також у Франції, Швейцарії та канадському Торонто. Нагадаю, Сергій Стерненко – громадський активіст та колишній очільник осередку правого сектору в Одесі. Зокрема, брав участь у протестах проти забудови літнього театру Одеси, після яких його затримували. У 2018 році на Стерненка скоїли 3 напади. Під час останнього з них він смертельно поранив одного з нападників. Другий учасник нападу згодом втік з України. Активіст стверджує, що діяв у рамках законного самозахисту. В замовленні нападів він звинувачує мера Одеси Геннадія Труханова, який справу не коментує. Стерненко також заявив про тиск на слідство з боку міністра внутрішніх справ Арсена Авакова та генеральної прокурорки Ірини Венедіктової. 11 червня 2020 року Служба безпеки України оголосила Сергію Стерненку підозру в умисному вбивстві та незаконному носінні холодної зброї. Українська Гельсінська спілка з прав людини вважає переслідування активіста політично вмотивованим. Тим часом 23 лютого цього року Приморський суд Одеси визнав громадського активіста Сергія Стерненка винним в іншій справі про викрадення. Його засудили до 7 років ув'язнення та він всі обвинувачення відкидає. Руки геть від української мови. Активісти провели під Радою акцію на захист закону про мову. У Києві 3 березня під будівлею Верховної Ради активісти вимагали зняти з розгляду парламенту 2 проекти змін до законів про вищу освіту та про забезпечення функціонування української мови. 3 березня Комітет з гуманітарної та інформаційної політики повинен був розглядати 2 законопроекти. Ну а все тому, що 25 січня кілька десятків народних депутатів з партії «Слуга народу» зареєстрували законопроект, що передбачає скасування штрафів за порушення права на послуги українською мовою. 9 лютого інша група «Слуг народу» зареєструвала ще один проект закону, який переносить початок штрафів на липень 2022 року. Нагадаю, із 16 січня цього року всі надавачі послуг, незалежно від форми власності, зобов'язані обслуговувати споживачів і надавати інформацію про товари і послуги державною мовою. Лише на прохання клієнта його персональне обслуговування може здійснюватись іншою мовою. Штраф за систематичні порушення закону становить від 5 до майже 7 тисяч гривень. Це дуже небезпечна гра, тому що закон про мову, який є прийнятий в Україні, є дуже лояльний і м'який, як на мене, він дозволяє, він дає достатньо серйозний термін для того, щоб люди і бізнес перебудувалися, давали, ну, чи звати послуги українською мовою, давали там інформаційні послуги, там газети виходили україномовними версіями. Телебачення було більше україномовних програм, це дається великий проміжок часу. А штрафів зараз немає, ще нікого не штрафують. Дуже себе абсолютно безкарно почуваються ті, які не хочуть переходити на українську мову в сервісі. І це після цього ми говоримо про те, що треба відтримувати штрафи. Штрафів немає. Здавалося б, законне право громадян отримувати послуги державною мовою, але ні, і за це право треба боротися. Боротьба триває не лише на мовному фронті. Місцеві ради вимагають негайного звільнення учасника ООС, громадського активіста та музиканта Андрія Антоненка з заград. Його безпідставне утримування під вартою не залишається непоміченим для органів місцевого самоврядування. Ряд українських областей підтримали звернення до генерального прокурора Венедіктова та голови Верховної Ради Разумкова з вимогами створення тимчасової слідчої комісії в справі про вбивство Павла Шеремета та ініціювати негайну зміну запобіжних заходів Юлії Кузьменко, Андрію Антоненку та Яні Дугарь.
За це звернення проголосували Львівська, Сумська, Полтавська районна рада та Івано-Франківська міська рада. Протягом березня цього року очікується розгляд звернення на сесіях місцевих рад в Рівному, Кропивницькому, Ніжині, Прилуках, Богуславі, Тернополі, Славуті, Запоріжжі, Кривому Розі, Чернівцях та на Донеччині. А в Дніпрі та Луцьку депутати планують направити колективне депутатське звернення. Ініціаторами звернення є правотворець та рух опору капітуляції. Загроза життю і здоров'ю Антоненка є достатньо серйозною, тому що правоохоронна система намагається замісти сліди і не дозволити суспільству дізнатись правду. Тому його або зламають для того, щоб він дав свідчення, він зізнався в вбивстві, кого він не вчиняв, бо його фізично ліквідують для того, щоб ніхто просто не зайшов в кінці. Це є вироком. Справа Шеремета є вироком нашій правоохоронній судовій системі і органам прокуратури. Суди просягнуті агентурою Портнова, просякнуті корупцією і взагалі не мають нічого спільного з таким поняттям, як судочинство. Так само непрофесіоналізм, нехлюйство, байдуже ставлені до прав людини і до людського життя. Цим просягнуті органи слідства – ДБР, МВС. І тому зміна цієї системи, а саме головне притягнення до відповідальності організаторів репресій і виконавців репресій, оце є головною запорукою проведення реформування всієї системи правоохоронних органів і системи судів. Якщо ключові судді, посадовці МВС, ДБР, прокуратури не сядуть на лаву підсудних, ніяка реформа, ніякі іноземні експерти і чесні конкурсні комісії нам не допоможуть. Відповідальність мають понести ті люди, які продовжують насичувати нашу судову систему, правоохоронну систему цими негативними тенденціями, які притаманні для Росії, які притаманні для Білорусі. Громадянське суспільство формується там, де є готові відстоювати його головні принципи. В Україні цей процес триває. Ми ж слідкуємо за всім найважливішим. Нагадаю про YouTube-канал Форум ТВ. Підписуйтесь, розповідайте друзям, будьте з нами на зв'язку. З побажаннями вдалого тижня я прощаюсь з вами. На все добре!